Формадол. Забудь про головний біль. Синтетика чи пух – головний критерій при виборі спального мішка, каже консультант магазину туристичного спорядження Дмитро, в залежності від умов, в яких доведеться перебувати. І вони поділяються потім ще на температурний режим. І також ціна залежить від бренду. Краще всього прийти в магазин, пощупати їх, полежати в них і зрозуміти, яких найкраще вам буде спати. Якщо спальний мішок потрібен нашим бійцям на передовій, то фахівець радить однозначно синтетичний наповнювач. Бо пух, да, він легкий, він компактний, але він напитує вологу. Якщо не буде гарної погоди сонячної, і вони промокнуть, і пух зіб'ється, і потім згниє. Для військових треба вибрати синтетичний. Він, якщо намокне, людина буде все одно випаровувати, гріти його і... висохне. Оптимальний температурний режим для польових умов – мінус 16. Тут буде температура ліміта мінус 16, десь приблизно писати екстрими, там може писати мінус 35, але ми це не дивимось. А температура комфорту може писати там мінус 12, десь так воно буде. Тут орієнтуватись тут на оці. На оці, на перший і другий показник, тобто зліва на правий. Для ночівлі під дощем допоможе мембранний чехол. Людина залазить сам залазить в спальник і одягає цей мішок поверх. Оце біла, це мембрана, вона дихає і не пропускає вологу. Пуховий наповнювач підійде військовим, які ночують у приміщенні, де не потрапляє волога. Проте ціна на пух двічі або й тричі дорожча за синтетику. Консультант Дмитро застерігає покупців від надто низьких цін, адже якісний синтетичний спальник з температурним режимом до мінус 16 може коштувати від 7 тисяч гривень, а вага має бути не менше 2 кілограмів. Якщо людина перебуває в укритті, в бомбосховищі, десь в коридорах, то краще брати температуру до нуля десь. Більше не потрібно, бо це вже об'єм. Ціни на такі спальники стартують від 3 тисяч гривень. Додаткова зручність – ще й каремат. Зручніше всього це будуть каремати звичайні пінки. Тобто вони бувають різні, скручуються і гармошки складаються. Але мені більш до вподоби тисяча гармошки. Вони, по-перше, вони зручніше складаються, тобто ви гарнули і майже зразу зібрали. Його можна збоку причепити, його можна на дві частини причепити, на нього можна присісти. А це газова плита. Вона зараз в топі продаж. І не дарма. Всі бояться зараз, кажемо, якщо у когось електрична плита і відключить газ, пропаде опалення, то можна їх використовувати для приготування їжі. В умовах тривалого перебування в сховищі за допомогою цієї плити з одним балончиком можна тричі приготувати їжу для цілої родини. Важливий девайс, звісно, термопосуд. Якісні термоси зберігатимуть гарячі напої до 2 діб. Такі термоси будуть коштувати приблизно 2,5 тисячі, десь на літр, -2. Тепле спорядження взимку в умовах війни – це важливий додатковий захист вашого здоров'я. А кілька простих порад допоможуть обрати якісні і справді корисні товари. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич, працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.